Урсулу фон дер Ляєн підозрюють у кар'єрному просуванні однопартійців в обмін на політичні дивіденди. Так, фактично зі скандалу починається передвиборча кампанія для нинішньої голови Єврокомісії, яка має намір переобратися на цю посаду. Хто висуває звинувачення у політичному сприянні та чому прокуратура ЄС зацікавилася фон дер Ляєн, розкаже Ірина Іванова. Запитання виникли до кар'єрного злету німецького євродепутата Маркуса Піпера. Наприкінці січня Урсула фон дер Ляєн призначила його уповноваженим у справах малого та середнього бізнесу ЄС із заробітною платою від 15 тисяч євро щомісяця. Це новостворена посада, а Піпер – представник тієї самої політичної групи, до якої належить і голова Єврокомісії – Європейської народної партії. Призначення відбулося за кілька тижнів до висування Урсули фон дер Ляєн на другий термін. 400 голосів так, 89 ні. І це означає гучну перемогу Урсули фон дер Ляєн. Вітаю. Тепер, за даними Євроньюзу та Політіко, четверо представників Єврокомісії, а серед них і головний дипломат ЄС Жозеп Борель, просять перевірити прозорість призначення Піпера. За даними журналістів, обранець програв за кількістю балів двом іншим претенденткам. Одна з них подала скаргу з приводу процедури призначення. А єврокомісари написали фон дер Ляєн листа з проханням обговорити це питання на найближчому засіданні колегії. Уважаємо за доцільне, щоб колегія колективно обговорила відповідь на ці звинувачення, а також імовірний їхній вплив на подальші дії для підбирання персоналу. Ми з нетерпінням чекаємо можливості провести таке обговорення в колегії уповноважених за першої нагоди. Свої вимоги є і в євродепутатів. Представники чотирьох політичних партій просять в Єврокомісії пояснити, на якій підставі Піпер дістав посаду і чи не зіграло йому на руку політичне забарвлення. У прес-службі Єврокомісії проблеми в призначенні не бачать. Ця процедура відбору та призначення була такою самою, як і всі інші. У цьому процесі є кілька етапів, які не є публічними. Президентка Єврокомісії переконана, що відбір провели відповідно до всіх необхідних процедур. Члени комісії можуть порушувати проблеми, пов'язані з парламентськими питаннями, якщо того захочуть. Законодавці готуються до прохання скасувати призначення Піпера під час бюджетних дебатів наступного тижня в Європарламенті. Звинуваченню в політичному покровительстві з боку Урсули фон дер Ляєн передувала інформація про перевірку європейськими прокурорами ролі чиновниці в угоді Євросоюзу з фармацевтичним гігантом Pfizer. Справа стосується можливого втручання в державні функції, корупції та конфлікту інтересів. Президентку Єврокомісії підозрюють в обміні текстовими повідомленнями з головою фармацевтичної компанії. Перед тим, як ЄС підписав угоду з придбання вакцин на понад 20 мільярдів євро у розпал пандемії ковіду. Єврокомісія відмовляється розкривати зміст цих повідомлень. Ірина Іванова, Володимир Самченко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».